Але більшість 5 на 4. Панченко. За ворота там Ружніков не дає спершу віддати пас назад на Панченка. Скрипець, але з другої спроби Ружніков це зробив. Панченко, який кидок у верхній кут і 3-1. Білий Барс ідеально розпорядився своєю більшістю. Реалізував і 5 на 3, 5 на 4. Але тут уже не пред'явиш ні захисникам, ні Мамедову. Просто ідеальний за силою і за точністю кидок. Ну і відзначимо Ружнікова, який ідеально